Обов'язково треба проводити післясадибне обрізування, але це треба робити тільки рано навесні, після того, як уже не буде загрози заморозків. Десь квітень, друга декада квітня, перша декада квітня, будете вже дивитися по погоді. Восени краще не обрізувати. Як правило, для посадки використовують однорічні або двохрічні саджанці. Дуже часто, що саджанці у нас бувають не короновані. В такому випадку найголовніше після садіння в перший рік закласти штамп на невисокій висоті від ґрунту, для того, щоб дерева були зручними для догляду. Тобто штамп повинен бути 50-60 см. Нижче місце зрізу повинно бути 4-5 добре виповнених брунячок. В зоні штамбу можна і видаляти бруньки, але ми не видаляємо для того, щоб була додаткова листова поверхня, так краще проживаються саджанці черешні. Буває так, що в перший рік коренева система тільки приживлюється і не утворюється достатня кількість паганів. Буває так, що тільки один або два пагінця, або ви висаджуєте в перший рік з одним паганом. Як в такому випадку правильно обрізати? У нас тут немає крони, тому гілочку бічну ми зрізуємо на 6-5 брунячок і практично на одній висоті брунька повинна дивитись на зріз з внутрішнього боку. Зрізаємо основний пагін, тобто на зворотній ріст. Що після цього може бути? З оцих бруньок у нас з'являться нові пагани, з яких ми будемо формувати крону. Як правило, на присадибних ділянках формують округлу з пониженою зоною плодоношення крону, яка складається з 4-5 гілок, от як ми бачили на тому деревці. І вони дуже зручні, компактні для догляду і збирання врожаю. Буває так, що у вас тільки дві гілочки. Це теж недостатньо для повноцінного нижнього ярусу. Тому зрізи робимо на 10 см. І майже на одному рівні, може трошечки вище, зрізаємо центральний провідник. Тобто це теж на зворотній ріст. Повністю для відновлення крони і появи нових паганів. Якщо у нас три гілки, ну це дуже занижена від ґрунту гілочка. І знову у нас дві гілочки, ми їх вкорочуємо майже на одній висоті. Найкраще, коли в нижньому ярусі на другий рік чи в перший рік ми садимо саджанці вже кроновані, є вибір 4-5 гілок, які в різні боки розташовані, мають широкі кути відходження, тоді ми можемо вже формувати повноцінний ярус. Тоді, що ми для цього робимо? Вибираємо найнижчу гілочку, штамп у нас заданий, от, і її дивимося, щоб вона була десь сантиметрів 50. Ну, так вона і є. І по цій гілці рівняємо всі інші гілочки. Не обрізаємо так, що одна нижча, одна довша, коротша. Тобто робимо зрізи в одній площині для того, щоб крона рівномірно розросталася, щоб вона не була такою однобокою. От. І по ній рівняємо. Так, ця довша може бути, тому що, бачите, вона має широкий кут відходження. Ми можемо її припідняти на верхню брунячку і на одному рівні зрізуємо. Потім від рівня зрізу в одній площині центральний провідник зрізуємо на 15-20 см від рівня зрізу гілок всіх інших. Тобто він повинен бути трошки вищий, ніж всі інші гілки, щоб крона рівномірно розросталася. Можемо на центральному провіднику осліпити дві бруньки,
тому що, як правило, вони, з них будуть утворюватися конкуренти. І оце вже, можна сказати, ми заклали перший ярус у двохрічного саджанця. Якщо великий зріс, можна замазати, особливо якщо це весною робиться, то замазати садовим варом, щоб менше було випаровування і краще розвивалася брунка. У черешні це необхідно робити, обов'язково. Якщо висаджуємо сорти з пірамідальною кроною, ми взагалі можемо задавати штамп у черешні 30 см. Тобто зовсім низенько, тому що гілки часто приймають таке вертикальне положення. Ну, в даному випадку можемо подивитися, тут штамп невисокий, до 30 см. І як сформувати таке деревце? Ну, у нас всього 3 гілки, це теж недостатньо. Тут сильна гілка. Можемо зробити таким чином. Ми перевести основний пагін на нього. І тут рівноцінні гілки, їх тільки 3, 25-30 см в одній площині. І центральний на 10-12 см вище від рівня зрізу. І тут будуть з'являтися нові пагани, і вже будемо на другий рік формувати перший ярус. Це ще недостатньо для гілок, недостатньо гілок для повноцінного нижнього ярусу. Повинно бути 4-5 гілок.